близько 30 команд. Це майже всі навчальні заклади, і це доволі приємно. І в фінальних змаганнях сьогодні беруть участь фіналісти. Це 8 команд. Це ті, які зайняли перше, друге місце у зональних змаганнях. Власне, серед тих, хто отримали честь і вибрали можливість брати участь у фінальних змаганнях, це 5-6 школа з центральної зони. З дружби в нас є 7 школа, а також школа колегіум імені Йосифа та Сліпого. З східного масиву в нас 2 початкові школи економічного та іноземних мов. А також з, власне, сонячного в нас є ТНВК на номер 7, а також загальноосвітня школа номер 22. Естафети, вони в основному в нас йдуть з використанням легкої атлетики, а також різних рухливих ігор. Цікавим є те, що вони є і на спритність, і на кмітливість. Тобто вони повинні і розв'язувати якісь певні завдання під час естафети, і вони можуть там складати пазл, одягати козачку, як в зональних змаганнях. Цікавим буде те, що в нас є окрема фотозона, де є прописані прізвища всіх дітей, які вийшли у фінальні змагання. Тобто кожен фіналіст зможе себе знайти на такому загальному банері. Думаю, їм це буде цікаво. Це така новинка, яку ми додали до фінальних змагань.